Ранок добрий, ви дивитесь новини у студії Олександра Денисенко. Шестеро людей на Чернігівщині отримали пільгові кредити на купівлю житла за урядовою програмою для учасників АТО та внутрішньопереміщених осіб. Про це сказав директор Чернігівського управління Держмолоджитла Анатолій Ярошевський. Документи для участі в програмі приймали у грудні 2019-го протягом 3 днів. Їх подали 177 людей. З тими, хто вже придбав житло за державною програмою, поспілкувалася Марина Лялеко. Двокімнатну квартиру у цьому будинку у пільговий кредит придбав Ігор Андрійченко. Він учасник АТО і один із 6 людей на Чернігівщині, хто отримав житло за урядовою програмою. Каже, нині займається переїздом до нової оселі. Про саму програму пільгового кредитування дізнався випадково. Деталі пішов уточнювати до регіонального управління Держмолоджитла. Після цього було рішення комісії, вони розглядали, скільки там заяв, скільки на які регіони, скільки коштів розподіляти. І потім нас повідомили, що у нас 5 календарних днів на подачу всіх документів, пакету документів, 2 з яких вихідні, відповідно, лише 3 дні. І за ці 3 дні треба було дуже оперативно знайти всі необхідні документи. Ключі від квартири Ігор отримав 13 січня. Житиме тут з дружиною і 2 дітьми. Тепер у нас є своє власне житло, нарешті, нашої родини. Кредит Ігорю дали на 20 років під 3% річних. Умови кредиту наступні. Від суми людина має нести мінімум 6% першого внеску, потім розраховується 30% річних плюс, плюс тіло кредиту. У мене ця сума складає, якщо кредит на 708 тисяч гривень, загалом середньомісячна виплата десь буде 4,5 тисячі гривень. 30% річних на зв'язок європейських країн, де такі низькі відсотки, це реальна можливість для молодих сімей отримати, купити собі власне житло. Програму пільгового кредитування уряд схвалив торік в листопаді. 100 мільйонів гривень виділили для учасників АТО, стільки ж для внутрішньопереміщених осіб. Заяви для участі в програмі приймали протягом 3 днів у грудні. На Чернігівщині, каже директор Чернігівського управління Держмолоджитла Анатолій Ярошевський, до фонду звернулися 177 людей. 3/4 заяв надійшло від учасників АТО. Ми отримали з держави кошти на ці 2 програми. В розмірі 4 мільйона 311 тисяч. Також був необхідно внести цим людям 10% від вартості житла з власних коштів, первоначальний внесок, котрий составив 427 тисяч гривень. І таким чином на цю націоналізацію цієї програми було інвестовано 4 мільйони 738 тисяч гривень. Грошей вистачило на придбання житла для 5 учасників АТО з Чернігова та 1 внутрішньопереміщеної особи з Прилуг. По постанові людина сама обирає об'єкт фінансування, вона сама шукає житло. Це може бути нове житло, але здане житло. І чи це житло може бути на вторинному ринку, 25 років побудови його і 15 років реконструкції. Це такі умови по житлу. Марина Лялеко, Олександр Поліщук, Валерій Циркун. Новини на Суспільному. У Чернігові вступили в дію оновлені правила благоустрою, згідно з якими вигулювати собак у парках, скверах та інших громадських місцях заборонено. Нова редакція правил має таке поняття, як вигул та прогулянка з собакою, чого раніше не було. Так, прогулянка означає, що ви можете перебувати в громадському місці з собакою на повідку та в разі потреби у наморднику. Однак під час прогулянки домашня тварина не може, цитуємо, реалізувати свої природні потреби. Робити це можна під час вигулу. Собаку вигулювати можна або біля будинку, або у спеціально відведених для цього місцях. Їх у Чернігові 3 – Мар'їн та Березовий гай, ще один майданчик є у мікрорайоні Масани. Справа в тому, що там на всіх цих 3 місцях розташовані дитячі майданчики. І тому апріорі я не можу там вигулювати свою собаку, тому що правила забороняють вигулювати домашніх тварин в місцях, де розташовані дитячі майданчики. Я живу в центрі і мені йти найближче до Мар'їного гаю. Але поки я туди дійду зі своєю собакою, вона вже всі свої справи зробить і там... немає сенсу просто. Я ж не можу вставити пробку собаці чи якось змусити його не ходити в туалет. Це природня потреба не просто собаки, а й людини, і всіх. Я, чесно, не уявляю, як це взагалі можна робити. За порушення правил благоустрою господарям загрожує адміністративний штраф від 340 до 1360 гривень.
за що штрафувати? За те, що собака робить те, що вона по природі має робити. Те, що хазяїн за нею не прибирає, от, ну, треба штрафувати хазяїна за таке, а не за те, що собака сходила в туалет. Детальніше про це розкажемо у наступних випусках новин. На цьому у мене все. Наступний випуск новин у 8:30. Далі в ефірі «Ранок» на UA Чернігів. Тож передаю слово своїм колегам Олександру Котенку та Марії Сокол.